Отазой, генавissima herzoch cantes. Legi ne treffe anissime floes. Le zogt mea fili a herzog lecumen. Alleen Eliyahu Ganovi. Azoch menschen leg ein hein, as dosen bobe meises. As doses bobe meises. Ich weiß, soll seine bobe meises. Азой вел мир таке. Ой-ой, я вибачаюсь. Ви, звичайно, не розумієте. Та хто тепер розуміє ідиш? Бобе майсес – це бобе майсес. Краще не скажеш. Так от, почнімо спочатку. В давні часи в наших краях траплялись неймовірні дива. До нас сюди приходив сам Іліягу пророк. Так, сам пророк Іліягу приходив в лахмітті старця, щоб відвідати праведників. Самі знаєте, багатого гостя кожен пошанує, а жебрака – лише праведник. Наш Ребе Еле каже, що таке було. А інакше звідки взялася б наша синагога? Адже предок нашого Ребе Еле, знаменитий Реб Мелах, побудував її саме після зустрічі з пророком. Здрастуйте. Ну, якщо каже наш Ребе, можна не сумніватися. А знаєте що? Ходімо до нього. Ця дивовижна історія записана у нього в книзі. Ой, вей, тю, скриня. О, сама собою їде. Куди? Корчма ще зачинена. Аж ось тобі скриня. А таки корчма – це корчма. Повз неї ніхто не проїде, навіть скриня. Хотіла би я знати, до чого б це воно. Ой, ходімо звідси. В цьому, ні. Ось саме в цьому домі і живе наш Ребе Еле, пошлимо, Боже, довгих літ. Взагалі-то ще рано. Давайте поки що подивимось нашу славетну синагогу. Ой, а це що таке? Дивитись не варто. Це наш цедрейтер-політурник. У нього сьогодні велика радість. Як то кажуть, Бог не залишає його без своєї милості. Ось вже 6-й. Ні, 7-й рік поспіль. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зурочити. У тебе, слава Богу, радість. Так через це все містечко повинно ходором ходити. Такої радості, вибачайте, у нас у кожного повна хата. Так навіщо турбувати людей? Хіба так поводяться порядні євреї? Тим більше турбувати самого Реба. Хай благословенні будуть і дім його, і діла його, і діти його. А їхніх року 6. От. А це Мотеля, найстарший. Як вам таке, а? Він вже читає Алеф.
Ото таке. Він таки преться сюди, цей цедрейтер-політорник, шмат нахаби. Ой, ні-ні. Я вибачаюсь. Це не політорник, а навіть зовсім навпаки. Це коза Фейгеле. Це ж треба. Вона таки має рацію. Її час доїти. Ось вчиться, діти, як треба берегти книгу. Між іншим, а що в тій скрині? Стоїть собі. Їхала, і ось на тобі стала. Це корчмариха прокинулась. Ой-ой, скриньку вона побачила. А якщо корчмар встане і побачить? Ой-ой, що це буде? Ай-яй-яй. Геть усе на світі забув. Навіть я, перепрошую, штані забув. Фу, та що на нього дивитися? Дивіться краще сюди. Ну ось. Молоко на сніданок вже є. Тепер, діти, треба вмитися. Кружечку в праву руку лиємо, кружечку в ліву руку ллєм. Порядні євреї, доки не вмиються, день не починають. Це вже не козочка Фейгеле, а зовсім навпаки. Це дрейтер-політурник зі своєю радістю. В домі нашого Реба кожному раді, але щоб так і зранку, наче у п'ятницю у людей мало турбот. Фу. Терпінню Ребе Еле, дай йому Боже здоров'я, немає меж. Це ж таки треба у тисячний раз вислуховувати, як привів небех політурник у свою домівку дружину, і як пішли у них діти. І звідки вони тільки беруться? І щороку по хлопчику. І кожен має погану звичку – їсти. А що ви думаєте, це ще не все? Ось з'явиться ще один род на його голову. От дивак. І навіщо скаржитися? Навіщо скиглити? Хіба у нашого Реби менше дітей? Слухати смішно. Багато дітей – це ж так чудово. Так чудово. Кошмар. Чує моє серце, добром це все не закінчиться. А це вже зовсім неподобство. Ай, коза не іграшка. Ребе довгих літ йому завжди знайде мудре рішення. А мотель розумник. Знаєте, що він сказав батькові? Але ж вона незабаром повернеться. І знаєте, що відповів Ребе? А як же?
Ну, ви, звичайно, знаєте цей анекдот про мудрого реба, що позичив сусідові свою козу. Таку козу, що той сусіда був на 7-му небі від щастя, коли повернув її назад. Тож не гаятимемо часу. Все-таки незабаром субота, і порядні євреї вже до неї готуються. Тож повернімося до цієї дивовижної історії про Еліягу пророка. І було це багато років тому. Напередодні Пейсах прийшов в наші краї пророк Еліягу, згаданий на добре. І з'явився він для всіх у подобі старця. І підійшов він до оселі багатія і постукав. Ой вей, ви лише гляньте. Головною вулицею, повз дім самого реби. Ох, сором який. Так от, мушу вам сказати, що наш ребе Еле, син того самого ребе Йоси, і онук того самого ребе Лейзера, і праонук того самого реб Хаїма, батько якого, власне, і є той самий знаменитий цадік реб Мейлех. Ну і чого це вона стала просто перед синагогою? Ну, проїхала б хоч трохи далі. Або хоча б до політурника. Тому тепер все одно. Там, як я розумію, тепер саме коза. Ой, послухайте, що він берзе. Це ж сміхота. Нібито це скриня, а в скрині його старі штані. І він оце вирішив їх продати. І купити до суботи нові. Я знаю. Штані? Ага. Нічого собі штані, ну-ну. Та це ж Скрипаль. Рідний брат корчмаря і його жінка Праля. Ого, Тиню. Живуть там на горі бідніше бідних. Всього-то багатства, 6 дочок і порожня скриня. Але ж як вони тут опинились? Ой-ой, а я вам розповім. Рік тому Скрипаль з жінкою взяли скриню, зробили в ній 2 дірочки і домовились кидати по копійці. Він в свою, а вона в свою дірочку. Нехай по копійці, але щодня. Тоді за рік набралося б акурат на корову. Та скажіть на милі, звідки у нещасного Скрипаля і Пралі тая копійчина? Дірочки в скрині є, а грошей? Аж 3 копійки десь там на дні. Кинулися діставати, перекинулися в скриню. А далі ляда грюкнула, колеса заскрипіли і поїхали. Коли б жили вони тут внизу, або хоча б хвіртка була в них прибита. О, дивіться, коза. Я ж казала, як в тому анекдоті. Вже притяг назад. Але краще послухаймо ребе. Останнє слово завжди за ним. Отже, по-перше, хвіртку треба прибити. По-друге, колеса у скрині треба відбити. А по-третє... А по-третє, оскільки Скрипалі мріяли про корову, а корови у реби немає, то, може, їх влаштує коза? І знаєте, що знову сказав батькові Мотеле? Я думаю, вона незабаром повернеться. І ребе знову відповів:
А як же? Справді, мудрості нашого Ребу немає меж. Політурнику полегшало, Скрипаль тепер матиме молоко. І головне, брати стільки років не розмовляли, а тепер ідуть собі обидва цваї. І мирно так собі теревенять. Ой вей, про те, що Скрипаль шлімазл, невдаха, що жінка його легейда, задрипана господиня, із якого дива їм останнім жебракам Ребе дав козу. Корчмар ні за що не віддав би їм кози. Їм що коза, що цап, цап, цап. Ой, хоча б брати знову не посварилися. Ні, обійшлося. Все ж таки рідний брат, рідна кров. Ну і слава Богу. Тепер саме час дізнатися про Еліягу пророка і нашу синагогу. Так ось, Велмир таке. Напередодні Пейсах прийшов в наші краї пророк Еліягу, згадаємо його добрим словом. І з'явився він для всіх в подобі старця. І пішов він до оселі багатія, і постукав, і увійшов, і сів до столу, і взяв свою чашу в руку свою. Але вигнав багатій старця з дому свого. І пішов собі пророк Еліягу, бо багатому гостові кожен зрадіє, а бідному лише праведник. Мушу вам сказати, що наш Ребе Еле завжди допомагає бідним. Беседер. Нарешті малі не будуть голодні. А що ще потрібно матусі? Нічого не розумію, ви. Ну хіба це коза? Безумовно, цап. Тільки її чоловік шлімазл не здатен цього зрозуміти. Ой, бідна праля. Хто ж знав, що її чоловік, хлопець заможної родини, стане скрипалем? Адже вона закінчила прогімназію, а повинна прати людям. І що вона має? Чоловіка шлімазла і ломоту в спині. Ось що вона має. Отакого. От тобі й молоко. Що ж це таке? Невже політурник брав козу, а віддав цапа? Політурник, хто ж іще? І брат корчмар цієї ж думки. От шматок нахаби. Ось чому він так веселився. Ну, тепер я йому не позаздрю.
Стривайте. Який же він цап? Та не чекайте, якщо в нього вим'я, тобто в неї вим'я, то вона не цап. Тобто він коза. Ні, виходить, що жінка Скрипаля не перед суботою буде сказано, я вибачаюсь, дурепа. Ну як не поділитися цією радістю з братом? Я не знаю про корчмариху, я не пліткую ніколи, але жінка Скрипаля, я вибачаюсь, не дурепа. Оце так день сьогодні. Як не скриня, то цап або коза. Фу, у мене самої вже в голові паморочиться. Коли він внизу, він коза. А як наверху, то вона цап. Нічого не второпує. Без Ребе Еле тут ради не дати. Повернімося краще до історії про Іліягу пророка. На чому ми зупинилися? Але вигнав багатій старця з дому свого. І пішов Іліягу пророк, і прийшов він до хатини бідняка. Не було їжі вдосталь на столі у бідняка, але радо прийняв його хазяїн і вшанував гостя свого. І звали хазяїна Реб Мейлах. І сів Іліягу пророк, і взяв в свою руку чашу свою, і сталися дива в домі бідняка. І зрозумів бідняк, хто його гість, і подякував Богові, і благословив Бог бідняка. І відтоді щастило йому в усіх справах його. І прознав про це багатій. І ось тепер починається найголовніше в цій історії. Ну що там іще? Знову на найцікавішому місці. Вей, вже весь штетл метикує коза чи цап. Хто мешкає на горі, кажуть цап. Коти внизу – коза. Ну, от що я казала? Без Ребе Еле тут не розібратися. Знаєте, є рішення. Що там написано, а? Я, місцевий рабин, засвідчую, що зазначене створіння від самого початку було і є ніщо інше, як коза. Звісно, коза і є коза. Які можуть бути сумніви. І знаєте, що цього разу сказав Мотеле? Мені здається, їм не треба ходити до корчми. І знаєте, що відповів Ребе? А як же? Але скажіть самі, як людина може пройти повз корчму? Хіба є інша дорога? Ну ось, буде нарешті Скрипалям молоко. Та яке там молоко? Як я одразу не здогадалася. Це цап. Цап мерзотника корчмаря. Це його витівки штикеля. Підмінити дойну козу на старого цапа. Це ж треба. Залишити дітей голодними. От паскудник. Бідняки сльози лють і сльози п'ють. Ай-яй-яй-яй-яй. Так все весело починалося, так сумно закінчилось. Оце так. Агов, агов, Івн, євреї, євреї. Ну і куди ж ви так поспішаєте і всі одразу? О, що я бачу? Хвіртка прибита, колеса відбиті, а в дірочки скрині неймовірно. От чудосія.
А що ви скажете за ці хусточки-шкарпеточки? Це все він. Це він. Цап із паспортом кози. Ге-ге. Хто не вірить, нехай прийде і почитає. А ти їж. Їж на здоров'я, мій цапуневе. Це gesund май хайс. Евелім, еволім, суєта-суєт. Ой вей, щось я розбалакалася. І все не про те. Адже субота вже ось-ось. А субота, як каже наш ребе Еле, благослови його Боже, це цариця. І її треба вшановувати. Порядні євреї давно вже приготувалися. Отож. Ну, добре. Час же і мені. Так. А ту історію про Ілягу пророка, Ребе Мейлаха і нашу синагогу ви дізнаєтесь обов'язково, я вам обіцяю. Але наступного разу. Шабат шолом і гід шабес ідн. Доброї вам суботи. А все ж таки, хто був той старець, що з ним я поздоровкалася сьогодні вранці?